Wir sagen uns, die ukrainischen Soldaten bereits die russischen Stellungen besetzt und direkte Freiheit auf uns bereiten. А за этим домом там яма. Ну он как до велосипед. Складнощі в тому, що противник тисне практично з трьох напрямків – північного, східного і південного. Ситуація на всіх напрямках дуже гаряча, але ми тримаємось і будемо нищити противника до останнього. Ми дуже сподіваємося, що рано чи пізно надійде техніка, яка була замовлена від європейських наших партнерів. Це мова про танки. Про танки, про артилерію. Ми чекаємо. Ми ждемо. Це знаковий переход в контрнаступ. Для мене емоцій на цій війні немає. Я до цього ставлюся як до своєї роботи. Для мене здійснити постріл – це, як образно сказати, відправити посилку. Ніяких емоцій взагалі. По всій Україні, де я був на війні, по всій Україні – це найважче місце для нашої роботи.